Сьогодні, друзі, з нами на скайп-зв'язку людина, яка вже вирішила чітко, що, знаєте, от хмельничани говорять, що ні за будь-яких умов не готові покинути, їм тут подобається на землі. А вона вирішила, що їй і на землі подобається, але і космос вона хоче розпізнавати, дізнаватися, що ж там є на інших планетах. Сергій Якимів, українець, який увійшов до сотні тих людей, яких відібрали у програму «Марс-1». І сьогодні з України, за нашими часовими поясами, ми можемо сказати «добрий ранок», проте у нього, якщо я не помиляюся, «добрий вечір». Добре утро. Доброго ранку. Сергію, зараз так символічно все склалося, ти на фоні космосу, знаєш, як сидиш, у тебе синє тло, і насправді нас уже трошечки також переносиш у якісь космічні такі мотиви. Знаєш, ми розповідали так в двох словах про відбір з 200 тисяч, людей відібрали тільки 100. Але якщо можна, для нас ще раз формально, які були етапи і от як уже відбувався цей найжорсткіший відбір до сотні? Самый первый этап – это было просто анкетирование, и нужно было рассказать о том, кто ты есть, что ты себя представляешь, ответить на коротком видео на 300 очень главных вопросов. Почему ты хочешь полететь на Марс? Почему ты считаешь себя лучшим кандидатом? Ну, естественно, есть ли у тебя чувство юмора, потому что без таких долгих космических путешествий без чувства юмора никак. А вот можно тебя запитати, чему ты хочешь полететь на Марс? Ось це питання, як ти відповів? Во-первых, у меня есть мечта. Я хочу стать астронавтом. И, естественно, не просто так, потому что эта профессия, она, скажем так, приносит людям много мотивации. И люди хотят, те, которые помогают астронавтам летать в космос, они приносят в этот мир много открытий, много инноваций. Поэтому такая профессия, она, скажем так, позволить мені принести чоловічеству щось нове і щось прекрасне. Ми одразу от вчора у редакції обговорювали між собою те, як могли би рідні поставитися до такого вибору людини. Тому що ми знаємо, що ось така експедиція, вона, якщо можна так сказати, безповоротна. Тобто людина для себе чітко вирішує, що вона готова покинути Землю і розпочинати нове життя на Марсі. Але як до цього ось ваші рідні поставилися? Чи як сприйняли? Це нормально, з розумінням, чи все ж таки було багато намагань переконати? Не робити ось таких кроків? Ну, по большей части с пониманием, потому что все знают о моей мечте и все прекрасно понимают, что я не отступлю от того, чтобы достичь ее. Но с другой стороны, конечно, жалко отпускать своего родного ребенка, своего родного человека в один конец куда-то, откуда он, возможно, никогда уже не вернется. Ви говорили про те, що ви мрієте пов'язати своє життя от саме з космосом. А чого ви ще очікуєте від цієї подорожі, і знайомства з Марсом? Чого ви очікуєте? Ну, во-первых, это много открытий, которыми человечество не может сделать дистанционно с Земли с помощью роботов. И во-вторых, это большого международного резонанса, когда человечество видит, что люди уже ходят по Марсу, что это возможно, это принесет большие положительные изменения в мировое сообщество. Собственно, этого я ожидаю. А ось на якому етапі зараз підготовка? Тому що так ми розуміємо, що ви у Сполучених Штатах і зараз усі сили направлені на те, аби готуватися до експедиції. Що, в чому ця підготовка, власне, полягає? В даний момент отобрали 100 кандидатов, но из них полетит только 24. И чтобы их отобрать 24, будет еще произведен дополнительный групповой, скажем так, отбор, где будут испытывать, насколько ты игрок в команде, насколько твои качества позволяют тебе играть в команде с людьми, которыми ты раньше никогда не видел, и с которыми тебе нужно будет связать всю свою оставшуюся жизнь. В данный момент это подготовка, это индивидуально, это, естественно, физподготовка, это опыт, который нужно приобрести. Я данный опыт получаю на своей работе в качестве аэрокосмического инженера. Ну и плюс общение с сообществом людей, которые хотят тоже принести, как так понять, изменения в космическую судьбу нашего человечества, что, собственно,
приносить теж свої плоди. А яка ваша особиста роль от в місії? От, до прикладу, вас відберуть в цих 24 людини, які полетять у першій партії, і я так розумію, в кожного є своє якісь там завдання і цілі, що людина буде виконувати. Хтось буде займатися господарськими якимись нюансами, хтось медицина. Яка ваша роль? Я по суті по образованию інженер, поэтому хотелось бы, чтобы роль моя была связана с инженерным делом. Плюс я еще люблю и умею ремонтировать электронные приборы и прочее, все, что связано с этим. Поэтому я буду стараться быть, скажем так, борт-инженером этой миссии. Дуже часто я читала про те, що все ж таки відкладають ось цей от політ з року в рік, відкладають його. Зараз коли от кажуть, коли буде цей політ? В даному проєкті десь в районі 35-го року, що, собственно, відповідає і срокам навіть НАСА. Вот. Поэтому где-то так через лет минимум, получается, через лет 12, да, через 12 лет. Угу. Ну от зараз це там стосовно того, що ви готові полетіти, ми зрозуміли, але очікування і період в 12 років, немає такого передвідчуття, що можливо там передумати, чи можливо якось думки і пріоритети у житті зміняться. Чи ціль от уже чітко намічена і цих 12 років вони також нічого в принципі в голові не змінять? Ну, цель, звісно, є, але життя така штука непредсказуема. И что может повлиять на мое решение, это если у меня появится семья. Тогда я уже не смогу себе, скажем так, морально позволить улететь в один конец и оставить их здесь на земле. Буду искать возможность участвовать в экспедициях, которые подразумевают возвращение. Ну, а, до речі, цього немає якихось, можливо, моментів, що НАСА підписують з вами якісь контракти, в яких ви там зазначаєте, що навіть якщо буде сім'я... Не одружуся протягом наступних 12 років, наприклад. І полечу 100%. Ні, ніхто ні з ким не підписує таких подобних контрактів. Це все. А є ось, до речі, таке розуміння, що там, можливо, найближчих 12 років ви ще на Землі, потім усе решту життя на Марсі, і ось є таке бажання, так, отже, треба всю Землю побачити, не лише там якусь частинку, яку вже доводилося, там об'їхати усі країни світу, або зробити зараз те, чого ви не робили раніше, ну ось ніби так просто жити наповну, тому що ви там розумієте, що з часом, можливо, все ж таки ваше життя буде зовсім іншим, і ось ці такі ради, які доступні тут у нас на планеті Земля, можуть бути зовсім іншими на іншій планеті. Согласен. Хотілося б об'їздити цю планету, щоб побачити те, чого ще не бачив. Але реальність, вона не такова, і потрібно все час тратити на те, щоб підготувати себе до осуществлення своєї мрії. І часу на такі путешествия залишається дуже-дуже мало. Сергію, ми вам дуже дякуємо, насправді. Ще одне останнє запитання тоді від мене. Не можу все ж таки не запитати. Ось ви пам'ятаєте той момент, коли ви про цю експедицію, про таку місію дізналися, і коли ви для себе зрозуміли, що ось я хочу бути частинкою цього. Чи ви вірили в те, що з 200 тисяч можуть обрати саме вас, і ви зараз будете ось у такому положенні, в якому є зараз, готуєтесь до місії на Марсі, живете у Сполучених Штатах, а не в Україні? Сложно ответить. Когда я узнал об этом проекте, я решил, что я хочу за этот шанс, потому что, возможно, другого в моей жизни не предоставится. Знал я, что я пройду в сотню, нет, не знал, я даже не надеялся, потому что из 200 тысяч кандидатов я был уверен, что идут люди, которые круче меня и сильнее меня во многом. Но судьба распорядилась иначе. Сергію, і ви для нас вже також особливий українець, і серед тих мільйонів українців своє особливе місце ви вже займаєте. І ми сподіваємося, що у 24-ку тих, хто відправиться першими, і з українським прапором, можливо, там уже на тій колонії Марсу, яка буде заселятися першими землянами, ви також будете. І ми тільки бажаємо успіху і, можливо, в такій непростій, як на мене, справі, терпіння і тільки правильних думок.
думок, які зможуть налаштувати і організм, і ті справи, які зараз відбуваються у підготовці, в правильне русло, і все у вас вдасться. Так. Ми віримо у вас. І ми дякуємо, що знайшли час, аби з нами сьогодні поговорити. І вам спасибо за те, що ти веселі мене. Сьогодні... Ну, «Твій ранок» продовжується. Нагадуємо, на зв'язку з нами була людина, котра, можливо, і ми на це сподіваємося, потрапить до першої в історії людства місії на Марс. Ну, а більше про цю планету ми теж вирішили з'ясувати. І тому для вас такі найцікавіші факти про Марс далі. Марс – червона загадкова планета, навалою жителів якої нас лякали в кінофільмах минулого століття. Але що ми насправді знаємо про планету, яку досліджував ще Галілео Галілей? Ось декілька цікавих фактів про Марс. Середня температура на Марсі дорівнює мінус 27 градусів Цельсія. І може варіюватися від мінус 96 взимку до плюс 22 влітку. Земна місцевість, найбільш близька до сучасних умов на Марсі – це антарктичні пустелі. Однак навіть найсуворіші території Землі підходять для життя набагато більше, ніж поверхня Марса. В атмосфері Марса відсутній озоновий шар. Таким чином, поверхня Марса потопає в смертельних дозах радіації кожен раз, як сходить сонце. Людина важить на Марсі на 60% менше, ніж на Землі. Відстань між нашими планетами складає приблизно 55 мільйонів кілометрів. Той час, як новітні космічні кораблі здатні пересуватися з максимальною швидкістю 20 тисяч кілометрів на годину. Виходить, що політ від Землі до Марса займе як мінімум 115 днів. Але це в ідеалі. Але практика, на жаль, відрізняється від ідеалі. Умов. І згідно з нею, подібний політ протікатиме в два рази довше. Велика кількість марсіанських місій показувала, що на Марсі є безліч ознак того, що колись на поверхні планети були океани. Чи існує там вода сьогодні, поки залишається таємницею. Як і те, чи є життя на планеті. Чи мутують люди в разі переселення на Марс? Куди зникли більше половини зондів, що були відправлені на Марс для досліджень? Людство продовжує працювати над тим, щоб дізнатися відповіді на усі ці запитання. І, можливо, саме вони стануть першим кроком до заселення Марсу жителями Землі.